Ну і поки Київ замітає снігом, у Миколаєві квітнуть сади. На початку грудня там цвіте бузок, розпустились яблуні, а дехто вдруге за рік збирає врожай овочів. Як помінялися місцями сезони, бачила Марина Михайловська. За тиждень – Новий рік, а жителі Миколаєва активно постять у соцмережах дива своїх присадибних ділянок. В одних квіти розквітли, інші збирають уже вдруге за рік урожай моркви та картоплі. А в декого прикинувся бузок, пережив нічні заморозки, сніжок і вирішив розквітнути. Спочатку в будинку навпроти побачили листочки, це ж теж на бузковому кущі, і це нас здивувало. Дивлюсь, думаю, боже. Листочки. А потім, коли ми прийшли трохи далі і побачили інший кущ, і там вже квіти, оце було дійсно здивування. Квітів на кущі небагато, утім на гілках багато бруньок. Звичайно, не такий аромат, як навесні, але трошки все ж таки він пахне бузком. Підкинув сюрприз своїм господарям цьогоріч і розмарин. Ще пару тиждень назад він був весь сиреневий. Тобто кожна веточка була просто от сиренева. Розмарин рясно квітував наприкінці листопада. На гілках досі бутони. Розмарин в наших краях в відкритому ґрунті звичайно не цвіте. Йому не вистачає тепла для цього, тому що длина світового дня, яка потрібна для його цвітіння, вона либо в кінці ноября, либо в кінці марта. В кінці марта він ще із зими не вийшов, тому цвісти він не може, а в кінці ноября вже холодно. Теплових рекордів наприкінці року не було, кажуть синоптики. А те, як природа відреагувала на коливання температур, називають місцевою аномалією. Офіційно рослини знаходяться у стані неглибокого спокою, тому що температура стабільна, середня добова температура стабільно перейшла через 5 градусів бік зниження. Це значить, що вегетація припинилася. Аномально теплої зими на Миколаївщині синоптики не прогнозують. Утім, прийдешня зима буде теплішою, ніж, приміром, 30 років тому. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал Інтер, Миколаїв.